Привіт-привіт! Вихідні у розпалі. Попереду чимало цікавих подій. І зараз ви дізнаєтеся, яких, адже в ефірі Арт-Афіша анонси найцікавіших івентів, що відбудуться у Львові. Мене звати Тетяна Іванів. І далі про таке. Євген Хмара готує приголомшливе дійство. Японська піаністка Кейко Мацуї завітає до Львова. Незабаром відбудеться D-Jazz Music Fest. Game Over! Та ви не панікуйте, адже це лише початок. Львів Game Over Fest відбудеться вже сьогодні. На вас чекатимуть топові ігрові консолі 90-х та 2000-х років, а також раритетні девайси, популярні кінострічки, мультфільми та серіали з олдскульних плівок, музика на аудіокасетах та вінілових програвачах. А хедлайдерами події стануть Мунзу, тому не прогавте вечірку у Молодо-Зелено, старт 14:00. Одна з найдивовижніших оперет на львівській сцені – «Летюча миша» – неперевершений твір Йогана Штрауса-молодшого. Оперета названа на честь головної героїні Розалінди, яку чоловік не впізнав на балу в костюмі летючої миші і закохався в неї без пам'яті. На цьому маскараді була ще одна маска, яка зуміла проявити талант і здійснити заповітну мрію. Розкрити інтригу маєте нагоду завтра у львівській опері, початок 18:00. Дами, а ви вже визначилися із планами на 8 березня? Приміром, Євген Хмара готує для вас приголомшливе музичне дійство. Спеціально для нової програми «Український Моцарт» він підготував неймовірний світовий супровід. Хмари в музичній імпровізації настільки великі, що він отримав голівудську премію, що відзначає його значні навички. Оцінити пишність його таланту можете у львівській опері 8 березня. Початок концерту 19:00. Японська піаністка Кейко Мацуї завітає до Львова. Увесь світ божеволіє від її джазу та мелодії у стилі New Age. Грати на фортепіано та писати авторську музику Кейко Мацуї почала у 5-річному віці. Відтоді записала вже 12 платівок і зіграла безліч концертів, побувавши чи не у кожній країні світу. Лева Кейко Мацуї виконує свою програму соло 11 березня в театрі імені Марії Заньковецької. Початок концерту японської піаністки о 19:00. Володимир Івасюк зазвучить по-новому. У стилях рок, джаз, етно, поп і класік. Творчість видатного українського композитора не втрачає своєї актуальності і досі. Його пісні залишаються такими ж актуальними і повчальними, як і тоді. А доведуть це «Ману», «Катя Чилі», «Рококо», «Брія Блесінг», «Шоколад» та «Пікардійська терція». Вони виконають шедеври на новий лад. Концерт-проект «Івасюк 70» відбудеться 18 березня у Львівській опері. Початок о 19:30. А наприкінці березня у Львові відбудеться D-Jazz Music Fest. До нас завітають найсильніші представники сучасної джазової музики з усього світу, щоб разом з одним із кращих оркестрів України Alex Fokin D-Jazz Band скласти світову збірну музикантів і представити новий альбом D-Jazz Continuation. Справжні гуру сучасної інструментальної та вокальної музики, які здатні виконувати найскладніші прийоми і майстерно імпровізувати, виступатимуть у Львівській опері 25 березня, початок 19:00. Відродження і утвердження української пісні – підсумковий гала-концерт «Галицький шлягер-2018». Збере на одній сцені 35 професійних співаків, починаючи від знаних зірок української традиційної естради та закінчуючи популярними, молодими, перспективними артистами. Степан Гіга, Алла Попова, Анатолій Матвійчук, Віа Ватра – всіх не перелічити. Позитивні враження, фонтан неймовірних емоцій та цілий вечір української музики в поєднанні з сучасним, технічним забезпеченням та оформленням сцени. Ви отримаєте 100%. 27 березня. Львівський цирк. Початок 19 година. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!